сотні зірок на червоній доріжці, 15 унікальних номерів від найкращих артистів країни та 11 золотих статуеток. Церемонія вручення Національної музичної премії «Золота жартиця» цього року вразила глядачів яскравим шоу світового рівня. За год в ефірі М2 появилось около 100 нових исполнителей. Появились дуже качественные треки, появились дуже хорошого уровня кліпи. Це говорить о том, що українська музика виходить із рамок от локальності. Во-первых, по-українськи становиться петь модно. До початку гала-концерту знаменитості протягом 2 годин дефілювали червоною доріжкою в оригінальних дизайнерських нарядах. Я обожнюю українських дизайнерів. Я просто ладна їм співати вірші щодня. Я люблю синій колір, і мені сподобався цей костюм, і я просто бачу себе в ньому. І я сказала, що так, я хочу бути сьогодні в ньому на червоній доріжці. Я сьогодні вбрані від Слави Чайки авторському, і я просто сказала йому, не хочу чорного, ну от досить, рок, чорне, ну набридло, хочу кольору. І він запропонував мені цю сукню. Пікантненький, но здержаний, красивий, я люблю такі наряди, мені подобається, я чувствую себе в ньому комфортно і сексуально. Я рідко буваю в такій довгій сукні, я хотіла бути приголомшливою, мені здається, нам трішечки вдалося. Мы вообще очень часто, как танцевальная пара, часто в одинаковом цвете, в одинаковом фасоне. Музичне шоу почалось із ліричного номеру Джамали, яка виконала ніжну пісню «Крила». Я все ж таки думаю, що «Крила» – це така тема, яка дійсно дуже надихаюча. Сьогодні і пісня, і сама тематика «Золотої жартиці», вона була якось так переплетена з піснею «Крила». І дівчата були з крилами, і всі говорили про натхнення. І тому я думаю, що так вирішили, що я маю відкривати. На лірику зробили ставку і гурт «Без обмежень» та «Альоша». А ось Злата Огнєвіч підготувала пристрасний та запальний номер. Олександр Пономарьов саме на сцені церемонії влаштував прем'єру нової пісні «Як же без тебе жити». Якщо чесно, я дуже хочу заспівати сьогодні свою прем'єру. І це для мене найголовніше, і це є основна мета, яку я перед собою поставив. Разом із театром танцю Віталія Загоруйка «Палац Україна» запалив Девід Аксельрод. А співачка Андріана виступила разом із «Балканік-бендом». Воплі від Оплясова виконали свою «Кобіту», а Тарабарова вразила справжньою акробатикою. Сьогодні на премії «Золота жартиця» ви вперше побачите кульбіт від Світлани Тарабарової. Оригінальними постановками відзначилась реперка Альона Альона, Сергій Бабкін, П'янобой та гурт «Казка». «The Hardkiss» відтворили на сцені кліп на композицію «Серце». А Тіна Кароль та Бумбокс підготували дуетний номер на зворушливу пісню «Безодня». Престижні нагороди у вигляді пера «Золотої жартиці» артистам у цей вечір вручили в 11 номінаціях. Справжніми тріумфаторами премії стали Злата Огнєвіч та гурт «Казка». Огнєвіч стала співачкою року та отримала статуетку в номінації «Dance Hit» за композицію «Долоні». Я в величезному шоці, я просто не очікувала, що я сьогодні виграю в цій номінації. Це для мене здійснення мрії. Це не тільки моя нагорода, це нагорода всієї команди, тому що ми реально важко працювали в цьому році, і ми плануємо ще працювати. «Казку» визнали поп-гуртом року, а трек «Плакала» прогнозовано здобув перемогу у категорії «Хіт року». Дуже дякую за «Хіт року». Я вважаю, що пісня «Плакала» реально стала народною піснею. І дуже-дуже приємно, що її оцінюють. Сергій Бабкін став співаком року. У номінації «Рок-гурт» омріяну перемогу здобув проект «Без обмежень». Другий рік поспіль статуетку у категорії «Балада року» отримали «The Hardkiss». Але мені здається, так співати балади, як жінка про жіноче, ну мало хто зможе. Тому балади – це моє з дитинства, як я вже казала. Проривом року став гурт «Ділема». У категорії «Інді» вже вдруге переміг проект «Каднай». А от найкращим кліпом року визнали відеороботу «Кобіта» від команди «Воплі від Оплясова». Але дуже приємно, безумовно приємно. Я ще до кінця не усвідомив, з часом я усвідомлю. Нам було приємно закріпитися 2-й рік підряд на цій номінації.
с работой, в принципе, вышедшей недалеко от прошлой нашей выигрышной номинации. Да, счастливы, конечно. Это приятно, потому что вкладывается огромное количество работы и дней. У номінації «Народний хіт» володаря статуетки визначали шляхом відкритого голосування. Перемогу здобув дует Потапа та Олега Винника із композицією «Найкращий день». Так хотілося зробити пісню для народу, щоб вона була на кожному святі, тому що настає момент, коли ти в такому стані, що хочеться співати таких пісень, а їх не так вже багато. «Найкращий день мого життя». І сьогодні він стався. У мене золота жовтиця. Омріяна моє перо. Церемонію вручення Національної музичної премії «Золота жовтиця» глядачі М2 мали можливість побачити в прямому ефірі і в повному обсязі.